Сейчас покажем вам вата, яка там. Вата тоже куда-то пригодится. Мы не выбрасываем, складываем он там в ящик. Где что-то будем утеплять, и потом пойдет. Она колючая, правда, ну, где-то пригодится. Сейчас такие цены на все, что куплять его, ну его. А так из-за таких вот моментов его. Давай я тут натяну. Ну, вот вата, давай, чтобы так не выпало. Я вам показываю вата, да. Такие три куска. Ну, бач, не плотно, что-то она втянулась, да? Да то так. Сохлась. Ну, что положила, нужно помнить. Давай его положим, Саня, типа как методом подрыва. Хороша. Значит, сделали мы обрешетку, думаем, сейчас собрались обшивать уже потолок, зашивать. И думаю, покажу вам до обшивки, обрешетку. Вот так оно все получилось у нас. Чаще не стали, потому что не надо, и так нормально. Короче, вот так все, вот так вокруг вытяжки обошли. Щоб обшивати було до чого крутити. То і все так. То просили, покажи, як будете обшивати. І зараз будемо зашивати. Теж все покажемо. От, друзі, кинулися, не вистачає нам на обивку потолка. Взяли отакі щити. Тістюха дав. Два таких щита і один на бані теж, каже, лежить. Достанемо третій. Тобто два щита, ми їх розбираємо, там внутрі стекловата. Ну, зараз будемо розбирати, покажемо вам. Обої то ми віддираємо. Брус 50 на 50 по периметру і стекловата. Ну, зараз покажемо. Отаке виходить ДВП. Толщина, мабуть, 8 мм. Ну, так, да, 8 мм. Да, десь 8, 10 мм, ну а тут 10. Короче, товсте ДВП. І от так у нас тут виходить. Ось. Оце ж ДВПшка. Де ДВП, де фанера. Короче, де. Ну всі куски, все лахміття, яке є, все собираємо, обшиваємо, тоді покрасимо. Ми зараз наготовили. Це ж ДВП у мене з вагона, що ми розбирали під зернохранилище вагон, як залівали. Ділили залівку там і посохранялися такі три листа. От вони, ми їх теж сюди закриваємо. І зараз оцей прикрутимо, і виходить нам отакі два куска. От. Ось такі два куска не вистачає. Оце ж ми щити порозбираємо і потім зашиваємо. Ну, зараз, коротше, будемо все показувати. Зашиємо, а тоді вже все покрасимо, буде все монотонно, нормально. Ну, потім взагалі другий. Воно все зрівняє, то все один цвіт, бо таке не дуже, якби. Зараз воно все разнобой. Ну, тобто, пойде. І також ще тістюха дав у нього всякі куски. Ось такі. Ну, такі теж непогані куски, нормальні. Де товсте, де тонке. Це ДВП ще тих времен, тобто таке качественне. Коротше, отак все виходить.
вытяжечку вот так мы обходим, потом сделаем задвижку в ней. О, отлично, будет непогано. Ниже там чуть-чуть, чтобы доску попасть. Получается, вот такие вот два куска нам не хватает. 2 метра на там 1,80 м. Ну, короче, 2 на 2, грубо говоря. Вот кусок. И вот кусок. 2 этих куска. Тоже такая толщиной, да, Стань?
Угу. Оце ж за таких щитов. У нас тут пів вулиці таких домів, за таких щитов. Називаються бараки. 48-ма міхолона, і це ж времені жителі були і жили в цих бараках. Вони стояли, були вагони, а ці щити на перегородках, там кухня, туалет, відділялися цими щитами. І це ж у честь поставалося ще з тих времен. Я вже нескільки розбирав, раніше кудись не пам'ятаю. Тоже щось хімічне. От така, виходить, отакі щити. ДВП взагалі шикарне. Міліметрів 8, може навіть товще. Тут так як до 10, да? Сантиметр товщиною, мабуть. Ну, шикарне і качество ж. Отлично, нам їх хватить якраз, виходить. Три щита розберемо. І оцих кусків хватить на обшивку потолка. І покрасимо, нікуди воно не дінеться, бо у мене ось торець зашитий ДВП-шкою. І я його покрасив в тому году. І он скільки дощів, всього зиму пережило. І стоїть як нове. Тобто отлично. Так, от і тут, я думаю, нікуди не дінеться. А там, якщо почнеться якісь проблеми, то пінопластом синім поліестеровим закриємо ДВП та й все. Ну, це якщо вже покаже, що воно там просирює, чи не вистачає витяжки, чи ще щось, тоді вже буду щось думати. А так поки, щоб не купляти. Ось такі матрасики. Укриватися. Укриватися. А теплі, так? Да? Стекловато обычно. Да, да, да. Это сіре, це ж коричневе, помниш? Це біло ново. Ну да. Це більш качественно. Видно. Пластинами. Не рулоном, а пластинами, понял? Да. Обои надо подзирать. Ми винесемо на мусорку. От взяли третій щит. Розбирати. Тут уже не стекловато, тут уже отаке точно, як ми в вагоні розбирали поли, отакий пінопласт. Ну, пена отака, жидка пена. Заливалися щити. Зараз теж знімемо цю одну сторону, а те винесемо. Висипемо, бо буде по всьому двору літати. Ну. Давай положимо і типа як кришечку відкриємо. Я вже цю. Отак от. Боже, ДВПшка хороша. О. О, отак. Ну це таке, да? Ні, ну воно, видать, сам посипалось. Воно було залито. Задуто. Задуто, так. Да. І на сонці воно от жари, навірно, покрошилося. Да. Тобто оце такий третій щит. Два возвати, а цей був з цим. Ну теж ДВПшка така ж сама, мабуть, десятка, товщина 10 мм товстеньке. Хороше, тобто нам то, що треба. Якраз буде шикарно. І хватить нам на об'єм весь на наш потолок. І брус тут хороший, крепкий йде. Ну тут брус не 40 на 40, а бач, 80 на 40. Крепше ці щити, так? Да? Якраз на ліса зробимо собі ці, з цих двох, так? Да? Так, да, так. Да. Отлично буде. Так, друзячки, і привезли ще метала. Оцю партію і кучку туди. Та, що в нас була перший раз, ми привозили, а це тільки-тільки привезли другу партію. Така ж труба, 57-ма стінка. Ну, 3-4 мм. По 2 метри вже длинней, вона йде вся 2, там пару труб коротше, а так в основному 2 метрова. 57 і 70 там якась, от вона. Ну, грубо говоря, така ж сама, як і в мене, моя. Також є 50. І отака ось маленька. 22, 32. Це на перемички на ферми.
Итого получается, на ферме у меня на верхний и нижний пояс трубы хватает, на перемычки трубы хватает, на стойки тоже все хватает. Все, на каркас ангара, на стойки и фермы все полностью хватает. Ангар будет, получается, ширина ангара 10 метров, то есть от вагона и вот туда до прицепа, до горіха, как раз 10 метров ширина ангара, длина ангара будет метров 13-14, а так десь так, 13-14 на 10. Це все буде, тут буде 5 метрів висота і один навіс, один скат піде сюди на прицеп, другий скат піде маленький крутий вагон накрий. Це все буде під общим навісом, ну то есть то вже буду показувати і розказувати, як зробимо. Металу по весу виходить десь тонна 600. Вот я думаю, тонны 600 цієї мені з головою повністю хватить. Труба толстостенна, хороша. Чого БУшка, то що качество вообще друге, дешевше, толщина стен толще, ну і так далі. Нове, зараз сумасшедших денег строю. Ну, профільок я узнавав 40 на 40, стенка 2 мм, 100, 150 или 160 гривен метр. Вот так. Поэтому, что мог, понасобирував, позаказував, по де купив, де заказав, де, ну, короче, все, все. На метал вопрос закрытый. Метал на ангар полностью хвата, надо зваривать с кусків, варить, начинать ферми, ставить колони и поборить сваї. Поборим сваї и дальше поставим опори, а уже потом ферми. Короче, закончим сарай, оцей на щелевых. І займемося ангаром. Ангаром, амбаром для зерна. Так, тут у нас все. Ось так все вийшло. Ось так. Все зашили. Все хватило. Сьогодні у нас субота, завтра вихідний, а в понедельник уже покрасимо його все. Наверное, я так думаю, пару раз прокрасимо. Раз за два, щоб хорошо перший раз впитав, а другий раз нанеслось, і все, і нікуди вона не дінеться. Якщо вдруг які будуть проблеми за в течение зими з потолком, то на следующий год поклею на пену полистирол синий наверх, чтобы защитить. Ну, это если надо будет. Если не надо будет, то так и будет. Ну, короче, а так. И все. По потолку вопрос тоже закрываем. Фронтоны надо будет купить грибки. У меня пенопласт. Есть десятка. Заклеим 10-м пенопластом. И будем идти дальше. Будем делать сюда дверь, чтобы оттуда переходить дверку. Оттуда перегонять поросят маленьких. И оттуда сделать маленькую такую, типа как коридорчик с решетки. Метр на метр. И тут будет у нас перегородка. Оцю коридорчика сюда розділять пополам, но вона буде съемна. Вдруг надо разні категорії, вони будуть разні. Не надо обща, зняв перегородку і все, вона буде легка і знімаюча. Короче, отак. Все. Всім спасибо за внимание і всім пока. Бачите, як і з того, що було, из кусків, и это еще непогано выходит. И это же мы еще покрасили, но вообще будет другий вид. Всем пока!